Два села у нас операційні, один, другий. Тобто одного моменту ми можемо піднімати трьох тяжких. У нас три замкнутих цикла, ми робимо все, в принципі, вплоть до торакоабдомінальних тяжких поранень, ампутацій, реконструкції, опіки, все окрім голови. Голову нам потрібно КТ, як тільки з'явиться КТ, то в принципі ми і голову почнемо працювати, тому що є по голові. Це наша палата інтенсивної терапії. Зараз у нас три ліжка є, і ще три ми будемо робити. Три у нас є, ще п'ять ми накриваємо. Тобто у нас сумарно буде вже вісім замкнутих циклів. Це апарат, ну скажімо так, реанімаційний цикл, в тому плані, що тут пацієнти любої ступені складності ми зможемо тримати. Ми ще як робимо, допустимо, тяжкий поранений, онлайн приходить фотографія, тобто він на етапі евакуації, вже наша хірургічна бригада туди прийшла. Тобто пацієнт приходить і вже починає. Це сьогоднішня бригада, такий от підрив був, всього начинило. Так що. Як тільки отмашка, я закажу евакуацію, давай. Зараз у нас найкращі медичні препарати з Європи. У нас фахівці, котрі вміють руками робити все. Два. І у нас ще трішки от з'явиться своє КТ. І в мене буде повністю замкнутий цикл. Я зможу робити любе оперативне втручання на базі цього ГОСТу. Ну і головне – колектив. Ну, ми ж не звірі, так як вони. І в будь-якому випадку принцип гуманізму і рятування життя для кожного лікаря – це є базовим принципом. Тому ми надаємо медичну допомогу незалежності від, скажімо так, від належності до Збройних сил або належності до військового формування і так далі. Медичну допомогу тут отримують всі. Наші незалежності від спектру. Тобто будь-який захисник України, СБУ, МВС, Нацгвардія, ЗСУ – всі отримують медичну допомогу тут. То саме діти, цивільні поранені населення. Якщо вони заходять на етап моєї евакуації, ми їм надаємо медичну допомогу. То саме з окупантами. Тобто ті, хто поступають, ми їм також надаємо медичну допомогу. Тут немає, там так, ми не ділимо. Втрати окупанта будуть колосальні. Но кожен захисник наш, України, повинен знати, що без медичної допомоги Запоріжжя не залишиться. Тобто ми будемо працювати до опора, знищать госпіталь, ми перейдемо на інше місце, і так ми будемо працювати далі. Це основне.